У квітні цього року у Бердянському зоопарку «Сафарі» народилися двоє маленьких тигренят. Породіллям стала 8-річна біла тигриця Азіра. Хлопчику та дівчинці нині місяць і 5 днів. В основному восени та влітку народжують мешканці зоопарку у нас. Завжди радіємо цьому. Це вже в нас 4-й виводок Азіри. І з дітьми все добре. Папу звуть Француз. Хлопчик Бутуз. Йому все одно як, все одно що, нічого не боюсь. Будь-кого вкушу, а дівчинка така, що і вкушу, і з'їм. На тому тижні їм зробили перші щеплення. Нещодавно співробітники зоопарку зважили 2 представників сімейства котячих. Нині хлопчик важить 6 кілограмів 200 грамів, а дівчинка – 5 кілограмів 100 грамів. Мама зараз годує молоком їх. Можливо, днів через 5-7 їхня мама буде підводити їх до шматків м'яса, і вони потроху почнуть їсти його. Після того, як тигренятам виповниться 6 місяців, їх передадуть до іншого зоопарку, зазначив Ігор Кальченко. Загалом нині тут перебуває 108 видів тварин, птахів та плазунів. Кожного року їхня колекція поповнюється. У цьому році вперше за час існування зоопарку у ньому з'явилися 2 гієни. Дівчинці та хлопчику нині по 5 та 6 місяців відповідно. Дуже цікава, унікальна тварина. Зараз вони проходять адаптацію до вулиці. Літня температура наша для них нормальна. У сезоні є 4 місяці, де температура для них ненормальна. Для цього у них є теплий дім, і вони взимку нормально будуть себе почувати. Також 2 місяці тому із Беніну до зоопарку приїхали 2 маленькі африканські тваринки Пото. За словами доглядачки за тваринами зоопарку Аліни Голованової, нині самиці і самець також проходять адаптацію. Їх годують вранці та вночі фруктами та соками. Тварини зараз проходять реабілітацію, тому що дещо відрізняється часовий пояс, тому зараз вони, на жаль, сплять. Активність починається вночі. Вони настільки територіальні, що на площі 12 гектар може вживатися лише одна пара. І саме це пара. Але попри те, що вони дуже м'які та милі, варто відмітити, що вони дуже сильно кусаються. Тобто він може прокусити долоню, тому пестити, гадити таку тваринку не варто. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.